От ми піднялися до гори. Гора така. Яка красота. Оце ми були там, а зараз вже доходимо до верха. Оце там долина така вниз. Красивіша. І такий від ззаді. А тепер від спереді. Ще гора, йти і йти. Сонце, бугри. Зараз ми побачимо Рекса. Рекс там, коло тіті Ніни. Яка красотища. Ой, а запах який. Вітер повіяв, усе цвіте. Так пахне. Да, всі бугри цвітуть. Рекс нагуляється, зараз хорошо поїсть. І дасться прив'язатися, раз їсти хоче. Які тучі, не видно по телевізору. На екрані, хотіла сказати, по телевізору. Красотень. Рекс! Рекс! Рекс бігає. Рекс! Ага. Сидить біля хазяйки. Хазяйка віддихає і він біля неї. Віддихає. Все, отдых, Рекс. Хороший хлопчик, хороший. Хороший. Лише якби гора трошки менше була. Ага. Гора дуже тяжка. Рекс, ти теж запихався бігати? Да, Ага. да, все, пішли. Віддихнули і пішли. Аж слюна з рота. Запихкався. Да, дорога така. Видите? Вот така прогулянка з собачкою. Красотища. Прогулянка дуже хороша. Якби Квіти які. без рюкзака, то дуже хороша. Ой, не можу квіти піймати. Висоти треба. Увеличила. Сейчас буду уменьшать. О! Які красиві квіти. А якщо в натуральну величину, то дуже гарні. Зараз ми їх уменшимо і побачимо, які вони красиві. Все-таки увеличие.
ще трошки. Ну, ладненько. О, якась птиця кричить. Кричить, кричить. Так кричить, як наче сова. Сови тільки ночі сильно кричать. А це щось не вчить. Ой, красота. Красотища. А тут каміння таке, як вулканічного происхождения, як куски скал, скальні, таке чорне каміння. І такого добра тут повно. Як вроді тут були гори, потім під водою. Потім вода зійшла, як при Ноєвому потопі. А каміння поросло кругом скали під травою. Під травою такі камні. І там ці камні, як кашелоти, які пообростали водорослями і солями. А так, такі камні, які обростали таким мохом. Мох такий красивий. О. Там цвіти і мох. І далі каміння здоров'я. Є такі куски скал, що ми на них заходили і фотографувались на десяток метрів донизу. Та й там вон донизу далеко. Тут десь наверху є родник. Там тоже скалы в лісі. То треба ближче підходити колись і знімати. А тут типа підходимо до озерця. На цьому озерці можна аїстів побачити, лебедів. Кого як. Кому як повезе. Зараз підійдемо ближче. Вон уже видно вода там. Ой. Каміння. Каміння. І озеро. У лісі озеро. Яка краса. Зараз ми його побачимо. Верби, бачите, які? Коло озерця. Таке озерце невеличке. Але після дощів тут дуже гарно. Звірі приходять на водопой. І таке озеро з верболозом усіх поє, напуває. Все цвіте.
Вон, бачите, які сині поляни. Сині поляни квітів. Ліс синій, жовтий і синій. О, які квіти. Красотіще. Ось вони прямо під ногами. Фіалочки. Фіалочки. Синіють. Там цвіте ліс, а личі повно в лісі. А ось який камінь. Також класний. Весь у мохові. Який класний камінь. Красивий. Тільки фоткатися на його фоні. От так ми сьогодні прогулялися. З Рексом. Там сонце.